спеціальності я вчитель початкових класів. Після закінчення навчання пішла працювати тренером, працювала в фітнес-клубі тренером, потім чомусь захотіла світи на дітей. Але пішла не в школу, а в дитячий садочок. Робота, без котрої своє життя Лілія вже не уявляє. Майже 10 років наша героїня працює з малечою. Каже, на таке рішення надихнула її перша вчителька, котра знаходила підхід до кожного учня. Зараз Лілія працює з найменшими вихованцями у садочку. Запевняє, вони неймовірні. Ну, якось діти дошкільного віку більше притягують, ніж шкільний вік. От з ними цікавіше, особливо ви бачили, як маленькі дітки, вони цікаві, вони чисті, в них емоції у них на обличчі всі. З ними дуже весело працювати, ти як з ними живеш емоційно, наповнюєшся з ними. Нині Лілія – вихователька у дитячому садку «Краплинка». Його вихованцям вона дарує своє тепло та любов вже четвертий рік. Каже, кожна дитина має свій характер, і до роботи з різними групами потрібно щоразу шукати нові підходи. Мені дуже важко було після старшої групи, я випустила старшу групу, потім набрала малечу. Ти звикаєш, що шестирічки вони вже розмовляють, вони тобі все розкажуть, вони постійно щось запитують, щось, якісь бесіди, постійно розмови. А тут прийшла малеча і мама, папа, дай нас все. Ти поки звикнеш до мови жестів, мови емоцій, тому що вже десь місяця через 2-3. Ти вже починаєш розуміти, ага, так, от там дитина засмутилася, ти вже по емоціях розумієш, що не так. Або там щось там не поділив з кимось, вже ти починаєш розуміти без слів. Однак робота вихователя – це не тільки інтуїтивно розуміти дітей, але й постійна увага в усіх проявах. Адже саме у дитячому садку малечі закладають базові навички. Тут їх вчать бути самостійними, вміти тримати ложку чи виделку, одягатись та навіть елементарне – зав'язувати шнурки. Дітки прийшли в вересні, вони були малесенькі ще зовсім, вони прийшли третій рік життя, декому навіть і двох рочків не було, то спершу, дійсно, ми спочатку адаптувалися. Вони привикали до нас, ми звикали до них, знаходили спільну мову з дітками. Потім далі ми вже навчалися самостійності, тому що дитину потрібно спершу навчити самостійно себе обслуговувати. А вже потім ми, ну, використовуючи дидактичний матеріал, використовуючи програму «Дитина», по якій ми працювали в першій молодшій групі, навчали форму, колір, величину, там великий, маленький, вчилися вимовляти своє хоч би ім'я, там, як звати маму, тата. Лілія каже, робота вихователя непроста. Адже дітей у групі багато, і з кожним потрібно знайти спільну мову, приділити увагу, а іноді й заспокоїти. Але без перебільшень, свою справу дівчина обожнює, бо тішиться не менш, ніж батьки, від того, як кожен з її вихованців робить перші важливі кроки у розвитку аж до самого випуску з садочка. Євгенія Верті, Сергій Чали, телеканал ZEP.